«Золота ракетка 2020». Зичу всім перемоги і вже здивований, що рівень якості гри кожного учасника дуже-дуже високий. Я дуже радий. Іди в туалет, бо ти не зможеш грати. Іван виграв? Я вітаю тебе. Оу! Де оплески? Я так провтикати на такій подачі класній. Що це за глядачі? Овації! Він реально класно грає. Він дуже класно тримає м'яч. Тобто це... Лем ракетка 2020. Ну я не знаю, але я назвав його «Золота ракетка 2020», став Іван. Він виявився досить таким незнайомим для нас, але виявився найсильнішим з нас в турнірі. My sisters, you get along quite nicely. You ask me why I cut my hair and change myself completely. I am lost, trying to get found in an ocean of people. Please don't ask me any. I don't know my name. I don't play by the rules of the game, so you say I'm just right.